Антуан де Сент-Екзюпері «Маленький принц». Присвячується Леонові Верту. Я перепрошую дітей за те, що присвятив цю книжку дорослому. В мене є вагома причина. Цей дорослий – мій найкращий у світі друг. У мене є друга причина. Цей дорослий здатний все зрозуміти. Навіть книжки для дітей. І в мене є третя причина. Цей дорослий живе у Франції, де він мерзне та голодує. Він конче потребує розради. Та коли всіх цих причин замало, я готовий присвятити цю книжку дитині, якою був колись цей дорослий. Усі дорослі спочатку були дітьми, але тільки декотрі пам'ятають це. Отже, я виправляю присвяту. Леонові Верту, коли він був маленьким. Розділ 1. Одного разу, коли мені було 6 років, я побачив дивовижний малюнок у книжці про праліс, яка називалася «Правдиві історії». На малюнку було зображено, як удав ковтав звірину. Ось копія того малюнку. У книжці говорилося: удави ковтають свою здобич цілком, не пережовуючи. Потому вони не можуть рухатися і сплять 6 місяців, поки перетравлюється їжа. Я тоді багато розмірковував над пригодами в джунглях і навіть сам намалював кольоровим олівцем свій перший малюнок. Мій малюнок номер 1, він був отакий. Я показував свій шедевр дорослим і запитував, чи він їх не лякає. Вони відповідали, чого б це лякатися капелюха. На моєму малюнку був не капелюх. На ньому був удав, який перетравлював слона. Тоді я намалював удава зсередини, щоб дорослі зрозуміли. Їм завжди потрібні пояснення. Мій малюнок номер 2 був отакий. Дорослі порадили мені облишити малювати удавів, хоч ззовні, хоч зсередини, і краще вивчати географію, історію, математику та граматику. Отак у 6 років я відмовився від блискучої кар'єри художника. Через невдачу з моїми малюнками номер 1 і номер 2 я зневірився. Дорослі ніколи самі нічого не розуміють, і дітям дуже набридає постійно їм пояснювати. Тому я був змушений вибрати іншу професію і навчився пілотувати літаки. Я літав там і сям, по всьому світу, і географія, насправді, мені добре прислужилася. Я вмів з першого погляду відрізнити Китай від Аризони. Це дуже зручно, коли блукаєш уночі. Отак я мав у житті багато зустрічей з багатьма серйозними людьми. Я довго жив поміж дорослими. Я бачив їх зовсім зблизька. Це не надто поліпшило мою думку про них. Коли котрийсь із них здавався мені трохи проникливішим, я випробовував його малюнком номер 1, який досі зберігав. Я хотів знати, чи він справді розуміє. Але завжди він відповідав мені – це капелюх. Тоді я не говорив з ним ані про удавів, ані про праліси, ані про зорі. Я поводився так, як він очікував. Я розмовляв з ним про бридж, гольф, політику та краватки. І дорослий був дуже задоволений, що познайомився з таким розумним чоловіком. Розділ 2. Отак я жив сам, не маючи з ким по-справжньому поговорити, поки не поламався в пустелі Сахарі 6 років тому. Щось пошкодилося в двигуні, а що зі мною не було ні механіка, ні пасажирів, я вирішив спробувати самотужки виконати складний ремонт. Для мене це було питання життя і смерті. Питної води я мав хіба на 8 днів. Отож, першого вечора я заснув на піску за 1000 кілометрів від населеної землі. Я був самотніший, ніж потерпілий з затонулого корабля на плоту посеред океану. Тож ви уявляєте мій подив, коли на світанку мене розбудив чудернацький голосок. Він промовив: «Будь ласка, намалюй мені вівцю». «Га!» «Намалюй мені вівцю». Я схопився на ноги, наче мене громом вдарило. Добре протер очі, уважно подивився і побачив абсолютно дивовижного маленького хлопчика, який серйозно дивився на мене. Ось його найкращий портрет, який я зміг намалювати згодом.
Та на моєму малюнку хлопчик, звісно, далеко не такий чарівний, як у житті. Це не моя провина. В 6 років дорослі відвернули мене від кар'єри художника, і я не навчився малювати нічого, крім удавів ззовні та зсередини. Отож я дивився на цю з'яву великими від подиву очима. Не забувайте, що я був за 1000 кілометрів від найближчого людського житла. А мій маленький чоловічок не видавався ні загубленим, ні змученим до смерті від утоми, голоду, спраги чи страху. Він був зовсім не схожий на дитину, що загубилася в пустелі за 1000 кілометрів від людського житла. Коли до мене нарешті повернулася мова, я спитав: «Але що ти тут робиш?» А він повторив зовсім спокійно, як щось дуже важливе: «Будь ласка, намалюй мені вівцю». Зачудований, я не міг відмовитись. І хоч яким безглуздим це мені не видавалося, за 1000 кілометрів від найближчого людського житла і під загрозою смерті я витяг з кишені аркуш паперу і ручку. Та згадав, що вчив передусім географію, історію, математику та граматику, і сказав хлопчикові, трохи й роздратовано, що не вмію малювати. Він відповів: «Це нічого, намалюй мені вівцю». Оскільки я ніколи не малював вівці, то повторив для нього один з 2 малюнків, які тільки її умів малювати. Малюнок удава ззовні. І був спантеличений, коли хлопчина відповів: «Ні, я не хочу слона в удаві. Удав дуже небезпечний, а слон дуже громісткий. У мене мало місця. Мені потрібна вівця. Намалюй мені вівцю». Я й намалював. Він подивився уважно, тоді сказав: «Ні, вона вже дуже немічна. Зроби мені іншу». Я намалював ось цю. Мій друг усміхнувся ввічливо і поблажливо сказав: «Ти ж бачиш, це не вівця, це баран, у нього роги». Я знову переробив малюнок. Але він і його відкинув. «Це застара, я хочу вівцю, яка житиме довго». Я поспішав почати розбирання двигуна, терпець мені вривався, і я намалював на швидкоруч оцей малюнок. І пояснив: «Ось ящик, твоя вівця всередині». І був вельми здивований, коли обличчя мого юного критика заясніло. Саме такої я й хотів. Як ти гадаєш, їй треба багато трави? Чому ти запитуєш? Тому, що в мене зовсім мало місця. Ну, їй точно вистачить. Я дав тобі зовсім маленьку овечку. Він схилився над малюнком. Ну, не таку вже й маленьку. Поглянь, вона заснула. Отак я познайомився з маленьким принцем. Розділ 3. Мені знадобилося багато часу, щоб зрозуміти, звідки він узявся. Маленький принц ставив мені багато запитань, але, здавалося, зовсім не чув моїх. Тільки з його випадкових слів я мало-помалу все з'ясував. Отак, коли він вперше помітив мого літака, я не малюватиму літака, це заскладний для мене малюнок, він запитав: «Що це за річ така?» «Це не просто річ, вона літає, це літак, мій літак». Я був гордий повідомити йому, що вмію літати. Тоді він скрикнув: «Як? Ти упав з неба?» «Так», – відповів я скромно. О, як кумедно! І маленький принц зайшовся веселим сміхом, який мене дуже вразив. Я волів би, щоб до моїх бід ставилися серйозно. Тоді він запитав: «Отож і ти з неба? Із якої ж планети?» Я одразу побачив проблиск світла, що може розсіяти темряву довкола його появи, та зараз же спитав: «То ти прилетів з іншої планети?» Та він мені не відповів, тільки злегка похитував головою, не відриваючи погляду від мого літака. Правда, на цьому ти не міг прилетіти дуже здалеку. Він надовго замріявся, тоді витяг з кишені мою вівцю і занурився в споглядання свого скарбу. Уявіть, як я був заінтригований цим напіввізнанням про інші планети. Отож я постарався довідатись більше. «Звідкіля ти, мій хлопчику? Де це в тебе? Куди ти хочеш забрати мою вівцю?»
Після замисленої мовчанки він зронив: «Ящик, який ти мені дав, добрий тим, що вночі він слугуватиме їй за дім». «Звісно. А якщо ти будеш хорошим хлопчиком, я дам тобі також мотузку, щоб прив'язувати її вдень, і кілочка». Ця пропозиція, схоже, вразила маленького принца. «Прив'язувати? Яка дивна ідея!» «Та якщо ти її не прив'яжеш, вона піде будь-куди і загубиться». Тут мій друг знову зайшовся сміхом. «Та куди ж вона піде?» «Будь-куди, просто перед себе». Тоді маленький принц зауважив серйозно: «Це байдуже. У мене так мало місця». І додав, мабуть, з легким сумом: «Просто перед себе далеко не зайдеш». Розділ 4. Отак я довідався про другу дуже важливу річ, що планета, з якої він походив, заледве більша за великий будинок. Це мене не занадто здивувало. Я добре знав, що крім великих планет, як от Земля, Юпітер, Марс чи Венера, яким дали імена, є сотні інших, часом таких маленьких, що їх навіть важко помітити в телескоп. Коли астроном відкриває одну з таких планет, він називає її за номером, наприклад, астероїд 3251. Я маю вагомі підстави вважати, що маленький принц прилетів з планети астероїд Б612. Цей астероїд тільки раз 1909 року помітив у телескоп один турецький астроном. Він тоді був велике представлення свого відкриття на міжнародному з'їзді астрономів, але ніхто йому не повірив через його вбрання. Дорослі вони такі. На щастя, для репутації астероїда Б612 один турецький диктатор примусив свій народ, загрожуючи стратою, вдягатися по-європейському. І цей астроном повторив свою презентацію 1920 року в дуже елегантному костюмі. Цього разу всі з ним погодилися. Я розповів вам ці деталі про астероїд Б612 і назвав його номер тільки через дорослих. Дорослі люблять цифри. Коли ви розповідаєте їм про нового друга, їх ніколи не цікавить найважливіше. Вони ніколи не запитують, який в нього голос, в які ігри він полюбляє гратися, чи колекціонує він метеликів. Вони запитують у вас, а скільки йому років, скільки він має братів, скільки він важить, скільки заробляє його батько. Тільки після цього, як їм здається, вони його знатимуть. Якщо ви кажете дорослим: «Я бачив гарний будинок з рожевої цегли, з геранями на вікнах і голубами на даху», вони не спроможні уявити цей будинок. Їм треба сказати: «Я бачив будинок за 100 тисяч франків». От тоді вони вигукують: «Яка краса!». Так, якщо ви їм скажете: «Те, що маленький принц був чарівний, що він сміявся і хотів овечки, доводить, що він існував. Коли хтось хоче овечки, це доводить, що він існує», вони лише зведуть плечима і матимуть вас за дитину. Та якщо ви їм скажете: «Його планета називається астероїд Б612», це їх переконає, і вони дадуть вам спокій зі своїми запитаннями. Вони такі. Не варто на них за це сердитися. Дітям слід бути вельми поблажливими до дорослих. Але, звичайно, ми ті, хто розуміє життя, ми сміємося з цифр. Я б хотів почати цю історію як казку. Я хотів би сказати: був собі маленький принц. Він жив на планеті заледве більший за нього, і йому був потрібний друг. Для тих, хто розуміє життя, це прозвучало б значно правдивіше. Бо мені не подобається, щоб мою книжку читали легковажно. Мені так сумно розповідати ці спогади. Вже минуло 6 років, як мій друг відлетів зі своєю овечкою. Я спробував тут описати його для того, щоб не забути. Це сумно, коли забуваєш друга. Не всі мали друга, і я можу стати, як дорослі, що цікавляться тільки цифрами. Це ще й тому я купив олівці та коробку з фарбами. Важко в мої літа братися до малювання, якщо в житті не малював нічого, крім удава ззовні і удава зсередини у 6-річному віці. Я, звичайно, спробую зробити якнайточніші портрети. Та не певний, що зможу. Малюнки виходять, то наче нічого, то геть не схожі. Та й зі зростом я трохи не вгадую. Отут маленький принц зависокий, а отут занизький.
Я також вагаюся щодо кольору його вбрання. Та що ж, я пробую так і сяк, то ліпше, то гірше. Я можу помилитися, зрештою, і стосовно деяких важливіших деталей. Але тут я заслуговую на вибачення. Мій друг ніколи нічого не пояснював мені, він, імовірно, вважав мене подібним до себе, та я, на жаль, не здатний побачити вівцю крізь стінки ящика. Я, мабуть, трохи скидаюся на дорослих. Певно, я постарішав. Розділ 5. Я щодня дізнавався щось нове про його планету, про його відхід і подорож. Це випливало мало-помалу з випадкових зауважень. Саме так третього дня я довідався про драму з Баобабами. Цього разу це також сталося завдяки вівці, бо маленький принц несподівано звернувся до мене, наче охоплений серйозним сумнівом. Це ж правда, що вівці їдять кущі? Так, правда. О, це добре. Я не зрозумів, чому це так важливо, щоб вівці їли кущі, але маленький принц додав: отож, вони й баобаби їдять, так? Я пояснив маленькому принцеві, що баобаби не кущі, а дерева, величезні, мов собори, і що навіть якби він привіз із собою ціле стадо слонів, воно не впоралося б із одним баобабом. Ідея про стадо слонів розсмішила маленького принца. Ха-ха, їх довелося б ставити один на одного. Але він мудро зауважив: перш ніж вирости, баобаби спочатку бувають маленькими. Це правда. Та навіщо тобі, щоб вівці їли маленькі баобаби? Він відповів: а як же? Наче йшлося про щось цілком очевидне. І мені довелося добре поміскувати, щоб самому зрозуміти цю проблему. І насправді, на планеті маленького принца, як і на всіх планетах, були корисні рослини та бур'яни. Відповідно, і корисне насіння корисних рослин, і шкідливе насіння бур'янів, але насіння невидиме. Насінини сплять собі, заховавшись у землі, аж доки котрійсь із них не заманеться прокинутись. Тоді вона випростовується і спочатку скромно випускає до сонця невинний чарівний маленький паросток. Якщо йдеться про паросток редиски чи троянди, можна залишити його. Хай собі росте. Та паросток бур'яну треба вирвати негайно. Щойно його можна розпізнати. Бо на планеті маленького принца траплялося жахливе насіння. Насіння баобабів. Ґрунт планети був заражений ним. А від баобаба, якщо схаменутися надто пізно, вже ніяк не можна позбутися. Він засмічує всю планету. Він простромлює її своїм корінням. І коли планета замала, а баобабів забагато, вони розривають її. Це питання дисципліни, пояснював мені згодом маленький принц. Щоранку, опорядившись, слід ретельно опорядити планету. Потрібно змушувати себе регулярно виривати баобаби, щойно їх можна відрізнити від трояндових кущів, до яких вони молодими вельми подібні. Це доволі нудна та дуже проста робота. І одного дня він порадив мені постаратися зробити гарний малюнок так, щоб діти на землі і це добре затямили. Якщо вони колись вирушать у мандрівку, це може їм прислужитися. Деколи роботу можна вільно відкласти на потім. Але коли йдеться про баобаби, це завжди катастрофічно. Я знав одну планету, де мешкав ледер. Він знехтував 3 кущиками. І за порадами маленького принца я намалював цю планету. Я дуже не люблю вдаватися до повчань. Та про загрозу баобабів так мало відомо, і ризик, на який наражається той, кого закинуло на астероїд, такий великий, що цього разу я роблю виняток зі свого правила і кажу: «Діти, стережіться баобабів!» Я так старанно працював над цим малюнком заради того, щоб попередити своїх друзів про незнану небезпеку, що їм, як і мені, давно загрожувала. Урок, який я дав, був вартий зусиль. Він, можливо, запитає себе, чому в цій книжці немає інших таких величних малюнків, як малюнок з баобабами. Відповідь проста. Я намагався, та не вийшло. Коли я малював баобаби, мене наснажувало відчуття нагальності. Розділ 6. О, маленький принце, мало-помалу я збагнув твоє сумовите життя-буття.
Тривалий час ти не мав іншої розради, крім утіхи, насолоджуватися заходом сонця. Про цю нову деталь я довідався 4-го дня вранці, коли ти сказав мені: «Я люблю захід сонця. Ходімо подивимося, як сідає сонце». Але ж треба почекати. Чого почекати? Почекати, доки сонце сідатиме. Спочатку ти мав дуже здивований вигляд, а тоді засміявся з самого себе і сказав мені: «Мені весь час здається, що я вдома». Справді, всі знають, що коли в Сполучених Штатах полудень, сонце сідає у Франції. Варто за 1 хвилину перенестися до Франції, щоб спостерігати захід сонця. На жаль, Франція надто далеко. Та на твоїй маленькій планеті тобі досить було на кілька кроків посунути стільця. І ти спостерігав, як сідає сонце щоразу, коли хотів. Одного дня я бачив захід сонця 43 рази. І трохи згодом додав: знаєш, коли тобі так сумно, хочеться дивитися, як сідає сонце. А того дня, коли ти бачив захід 43 рази, тобі було так сумно? Але маленький принц не відповів. Розділ 7. 5-го дня знов-таки, завдяки вівці, мені відкрилася ця таємниця життя маленького принца. Він запитав зненацька, без вступу, як про проблему, над якою довго мовчи розмірковував. Якщо вівця їсть кущі, вона їсть і квіти? Вівця їсть усе, що їй трапляється. Навіть квіти з колючками? Так, навіть квіти з колючками. А для чого тоді ж колючки? Цього я не знав. Я був тоді дуже заклопотаний тим, щоб відгвинтити за тугий болт у моєму двигуні. Я був вельми стурбований, бо моя поломка починала видаватися мені надто серйозною, а запаси питної води вичерпувалися. І це навіювало найгірші побоювання. Для чого потрібні колючки? Маленький принц ніколи не відступався, поставивши запитання. Я був роздратований своїм болтом і відповів бозна що. Колючки ні для чого не потрібні, це звичайнісінька злостивість квітів. О! Але помовчавши, він кинув мені з якоюсь злістю. Я тобі не вірю, квітки слабкі, вони просто серді, вони заспокоюють себе як можуть. Зі своїми шипами вони здаються собі грізними. Я нічого не відповів. Цієї миті я говорив собі, якщо цей болт пручатиметься далі, я виб'ю його молотком. Маленький принц знову перервав мої думки. І ти думаєш, що квіти? Та ні, я нічого не думаю. Я відповів, аби що. Я зайнятий серйозними справами. Він спантеличено подивився на мене. Серйозними справами? Він бачив, що я з молотком у руці та чорними від мастила пальцями схилився над якимсь предметом, який здавався йому дуже потворним. Ти говориш, як дорослі. Це мене трохи присоромило. Та він безжально додав. Ти все плутаєш, ти все змішуєш. Він насправді дуже розсердився. Він струсонув на вітру своїм золотавим волоссям. Я знаю одну планету, там живе пан із багровим обличчям. Він ніколи не нюхав квітів. Він не дивився ніколи на зорі. Він ніколи нікого не любив. Він ніколи нічого не робив, крім додавання. І весь день він повторює, як ти. Я людина серйозна, я людина серйозна. І від цього надимається з гордощів. Але це не людина, це гриб. Хто? Гриб. Маленький принц був тепер геть блідий від гніву. Мільйони років квіти відрощують колючки. Мільйони років вівці все ж їдять квіти. Хіба це не серйозно? Спробувати зрозуміти, чому вони дають собі стільки клопоти, щоб відрощувати непотрібні колючки. Хіба це не серйозно? Війна квітів з вівцями. Хіба це не серйозніше і не важливіше за арифметику гладкого багрового пана? А що, як я знаю квітку єдину в світі, яка є тільки на моїй планеті, яку овечка може знищити враз? Отак, одного ранку, не усвідомлюючи, що робить.
Хіба ж це не важливо? Він почервонів і повів далі. Коли хтось любить квітку, що існує тільки в одному екземплярі серед мільйонів і мільйонів зірок, цього досить, щоб, дивлячись на них, він почувався щасливим. Він говорить собі, моя квітка десь там. Та якщо вівця з'їсть квітку, для нього це так, наче раптом усі зорі згасли. Усі зорі згаснуть на небі. Хіба ж це не важливо? Більше маленький принц нічого не міг сказати. Він раптом вибухнув риданнями. Впала ніч. Я полишив свої інструменти. Мені було байдуже до молотка, болта, спраги та смерті. На одній зірці, на моїй планеті Земля, маленький принц потребував розради. Я взяв його на руки, я колихав його, я казав йому, твоїй коханій квітці нічого не загрожує. Я намалюю твої вівці намордника. Я намалюю загороду для твоєї квітки. Я не знав, що казати. Почувався дуже недолугим. Я не знав ні як мені пробитися, ні як пробитися до нього. Країна сліз така таємнича. Розділ 8. Доволі швидко я дізнався про цю квітку більше. На планеті маленького принца завжди були дуже прості квіти з одним рядом пелюстків, які не забирали місця і нікого не турбували. Якогось ранку вони з'являлися у траві, а ввечері в'яли. Але вона проросла одного дня з невідомо звідки занесеної насінини, і маленький принц дуже уважно спостерігав за паростком, не схожим на жодний інший. То міг виявитися новий різновид баобабів, але кущик не пішов у ріст і незабаром почав готуватися до цвітіння. Маленький принц, який був свідком утворення величезного бутона, сподівався з нього дивовижної появи. Та квітка без кінця чепурилася у сховку своєї зеленої кімнати. Вона ретельно добирала собі кольори. Повільно вдягалася, розправляючи пелюстки одну по одній. Вона не хотіла виходити геть зім'ята, як маки. Вона бажала з'явитися в усьому блиску своєї краси. О, так! Вона була великою кокеткою. Отож її таємниче чепуріння тривало багато днів. Аж ось одного ранку, саме в час сходу сонця, вона показалася. І сказала, позіхаючи, це та, що готувалася так ретельно. Ох, я щойно прокинулася. Перепрошую, я ще зовсім не зачесана. Маленький принц не міг стримати захоплення. Яка ви гарна. Правда ж, лагідно відповіла квітка. І народилась я разом із сонечком. Маленький принц одразу здогадався, що квітка не вирізнялася скромністю, та вона була така зворушлива. Гадаю, зараз час сніданку, незабаром додала вона. Чи не були б ви такі ласкаві подбати про мене? І маленький принц, присоромлений, пішов по ліку зі свіжою водою і полив квітку. Так вона скоро змучила його своїм трохи полохливим марнославством. Одного дня, наприклад, похваляючись своїми 4 шипами, вона заявила маленькому принцеві: «Хай і тигри приходять зі своїми пазурами». «На моїй планеті немає тигрів», – заперечив маленький принц. «І до того ж, тигри не їдять трави». «Я не трава», – м'яко відказала квітка. «Вибачте. Я зовсім не боюся тигрів, але мене жахають протяги. У вас немає ширми?» «Жахають протяги. Це не дуже добре для рослини», – подумав маленький принц. «Ця квітка така мудрована». «Ввечері ви ховайте мене під ковпаком. У вас дуже холодно. Тут незручне розташування. Там, звідки я прийшла...» Вона примовкла. Вона прийшла насіниною та не могла нічого знати про інші світи. Принижена тим, що її мало не заскочили на такій наївній брехні, вона 2 чи 3 кашлянула, щоб маленький принц почувався винуватим. «То ширма?» «Я пішов був по неї, та ви до мене говорили». Тоді вона ще покашляла,
щоб він усе ж картався. Так маленький принц, хоч і віддано любив квітку, швидко засумнівався в ній. Він серйозно сприймав неважливі слова і зробився дуже нещасним. Мені не треба було її слухати, якось звірився він мені. Ніколи не треба слухати квітів, на них треба дивитися і нюхати їх. Ця квітка сповнила мою планету пахощами, але я не вмів цього радіти. Мабуть, мене розжалила ця прикра історія з колючками. Він відкрив мені ще. Я тоді був нездатний нічого зрозуміти. Було судити її за діями, а не за словами. Вона пахла і радувала мене. Мені не слід було тікати. Я мусив вгадати її ніжність за наївними хитрощами. Квіти такі незбагненні, та я був замолодий, щоб уміти любити. Розділ 9. Гадаю, він скористався для втечі перельотом диких птахів. Ранком у день відбуття він добре прибрав планету. Ретельно почистив свої активні вулкани. Він мав 2 активних вулкани. Це дуже зручно, щоб уранці розігріти сніданок. Він також мав одного згаслого вулкана. Але, як він казав, хто зна. Отож він прочистив і згаслого. Коли вулкани добре прочищені, вони горять спокійно та постійно, без вивержень. Виверження вулканів – це наче спалахи в камині. Звісно, ми на нашій планеті замалі, щоб прочищати свої вулкани. Ось чому вони створюють нам купу проблем. Ще маленький принц вирвав з деяким сумом останні паростки баобабів. Він не думав, що колись повернеться. Та цього ранку звичні справи видавались маленькому принцові надзвичайно приємними. А коли він востаннє полив квітку та зібрався накрити її ковпаком, йому захотілося плакати. «Прощавайте», – сказав він квітці. Але вона не відповіла. «Прощавайте», – повторив він. Квітка кашлянула, та не через застуду. «Я поводилась по-дурному», – сказала вона. «Вибач, постарайся бути щасливим». І жодних докорів. Це його вразило. Він так і залишився стояти, спантеличений з ковпаком у руці. Він не розумів цієї спокійної ніжності. «Так, я люблю тебе», – сказала йому квітка. «Це моя провина, що ти нічого не знав, та й байдуже. Але ти був таким же дурненьким, як і я. Постарайся бути щасливим. Оближ цього ковпака, він мені більше не потрібний». «Але ж вітер. Я не аж так застуджена. Нічна прохолода піде мені на користь, як квітка. Але ж тварини. Доведеться потерпіти 2-3 гусеней, коли вже я хочу побачити метеликів. Це має бути дуже гарно. Інакше хто мене навідуватиме? Ти будеш далеко, а великих тварин я не боюся. Я ж маю шипи». І вона простодушно показала свої 4 колючки. Тоді додала: «Не сторчи отак, це мене дратує. Ти вирішив піти? Забирайся». Вона не хотіла, щоб він побачив, як вона плаче. Це була дуже горда квітка. Розділ 10. То був район астероїдів 325, 326, 327, 328, 329 і 330. Отож він почав їх навідувати, щоб пошукати собі заняття і повчитися. На першому астероїді жив король. Король, одягнений в пурпурову з горностаєм мантію, сидів на троні, дуже простому і водночас величному. «А, гості підданий!» – вигукнув король, побачивши маленького принца. А маленький принц здивувався. Як він мене впізнав, адже він ніколи мене не бачив. Він не знав, що для королів світ дуже спрощений. Всі люди в них піддані. «Наблизься-но, щоб я міг тебе краще бачити», – сказав йому король. Дуже гордий бути для когось королем. Маленький принц пошукав очима, де б сісти, та вся планета була вкрита розкішною горностаєвою мантією. Отож він залишився стояти, а що він був утомлений, то позіхнув.
Позіхати в присутності короля суперечить етикету, мовив до нього монарх. Я забороняю тобі це. Я не можу втриматися, відповів маленький принц. Зніяковіло. Я довго мандрував і не спав. Що ж, сказав йому король, я наказую тобі позіхати. Багато років я не бачив, щоб хтось позіхав. Позіхання дивина для мене. Ану, позіхни знову. Це наказ. Це мене бентежить, я не можу більше, сказав маленький принц, увесь почервонівши. Хм, відповів король. Тоді я наказую тобі то позіхати, то. Він побелькотів трохи та видавався ображеним, бо для короля найважливішим було, щоб поважали його авторитет. Він не терпів непокори. Це був абсолютний монарх, але оскільки він був дуже добрий, то віддавав розважливі накази. Якби я наказав генералові перетворитися на морську, сказав він, а генерал не підкорився б, то була б моя провина, а не генералова. Можна мені сісти? Скромно запитав маленький принц. Наказую тобі сісти, відповів король і велично прибрав полу своєї горностаєвої мантії. Але маленькому принцові було дивно. Малесенька планета, над чим він панує? Ваше величносте, перепрошую за те, що запитую. Наказую тобі запитувати, поспішно заявив король. Ваше величносте, над чим ви пануєте? Над усім, відповів король дуже просто. Над усім? Король стриманим жестом обвів свою планету, інші планети та зірки. Над усім цим? Спитав маленький принц. Над усім, відповів король. Бо це був не тільки абсолютний монарх, це був також всесвітній монарх. І зірки вам підкоряються? Звичайно, відказав король. Вони відразу підкоряються, я не терплю непокори. Така влада зачарувала маленького принца. Якби він мав таку владу, то міг би спостерігати захід сонця не 43, а 72 чи навіть 100 або й 200 разів на день, навіть не рухаючи стільця. А що він сумував, згадуючи свою залишену маленьку планету, то насмілився просити в короля ласки. Я б хотів захід сонця. Зробіть мені ласку, накажіть сонцю заходити. Якби я наказав генералові пурхати з квітки на квітку, наче метелик, або написати трагедію чи перетворитися на морську пташку, і коли б генерал не виконав наказу, хто був би в цьому винний, я чи він? Ви, твердо відповів маленький принц. Саме так, треба вимагати від кожного те, що він може дати, продовжив король. Авторитет базується насамперед на розумі. Якщо ти накажеш своєму народові кинутися в море, він учинить революцію. Я маю право вимагати покори, бо мої накази розважливі. А мій захід сонця? Нагадав маленький принц, який ніколи не відступався, поставивши запитання. Ти матимеш свій захід. Я накажу сонцю. Та за своєю наукою врядування почекаю сприятливих обставин. А коли вони будуть? Поцікавився маленький принц. Відповів король, зазирнувши спочатку до великого календаря. Це буде близько. Це буде сьогодні ввечері, близько 7 години 40 хвилин. І ти побачиш, як виконуються мої накази. Маленький принц позіхнув. Він шкодував за непобаченим заходом сонця. А до того ж він уже трохи знудився. Мені більше тут нічого робити, сказав він. Я піду. Не йди, відповів король, який був дуже гордий мати підданого. Не йди, я призначаю тебе міністром. Міністром чого? Міністром юстиції. Але ж немає кого судити. А це невідомо, відповів король. Я ще не об'їхав королівства, я дуже старий, мені бракує місця для карети, а ходити я втомлююсь.
О, та я вже бачив, сказав маленький принц, нахиливши, щоб іще раз зазирнути на другий бік планети. Там теж нікого немає. Тоді ти судитимеш самого себе, відказав король. Це найважче. Судити себе значно важче, ніж інших. Якщо ти зможеш правильно себе судити, ти справжній мудрець. Я можу судити себе будь-де, відказав маленький принц. Мені потрібно жити тут. Сказав король. Гадаю, десь у мене на планеті є старий щур. Я його чую вночі. Ти міг би судити цього старого щура. Час до часу ти б його засуджував на смерть, тож його життя залежатиме від твого правосуддя, але ти його щоразу милуватимеш, щоб заощадити. Він тільки ж один. Мені не подобається засуджувати на смерть, сказав маленький принц. І гадаю, мені вже час. Ні, відповів король. Маленький принц уже зготувався до відбуття, та він зовсім не хотів засмучувати старого монарха. Якщо ваша величність бажає беззаперечної покори, ви могли б віддати мені розважливий наказ. Ви могли б наказати мені, наприклад, відбути не пізніше, ніж за хвилину. Мені здається, що обставини цьому сприяють. Король нічого не відповів, і маленький принц, повагавшись спочатку, зітхнув і вирушив. «Призначаю тебе своїм послом!» – поспішив вигукнути король. Він мав дуже авторитетний вигляд. Дорослі доволі чудні, подумав собі маленький принц, мандруючи далі. Розділ 11. На другій планеті мешкав марнославець. «Ха-ха! Ось і шанувальник завітав!» – закричав іздалеку марнославець, щойно побачивши маленького принца. Бо для марнославців усі люди – шанувальники. «Добрий день», – сказав маленький принц, – «у вас чудернацький капелюх». «Це для привітань», – пояснив марнославець, – «щоб махати, коли мене викликають на уклін. На жаль, тут нікого ніколи не буває». «Справді?» – перепитав маленький принц, який не зрозумів. «Плесни в долоні, одна об одну», – запропонував йому марнославець. Маленький принц ударив долонями одна об одну, марнославець скромно уклонився, піднявши капелюха. «Це ще кумедніше, ніж у короля», – сказав сам до себе маленький принц, і він знову почав плескати в долоні. Марнославець знову заходився салютувати капелюхом. За 5 хвилин ця гра втомила маленького принца одноманітністю. «А що треба зробити, щоб капелюх упав?» – запитав він. Але марнославець його не почув. Марнославці ніколи не чують нічого, крім похвальби. «Ти насправді сильно захоплюєшся мною?» – звернувся він до маленького принца. «А що таке захоплюватися?» «Ха-ха, захоплюватись означає визнавати, що я найгарніший, найошатніший, найбагатший і найрозумніший чоловік на планеті». «Але ж ти єдиний на цій планеті». «Зроби мені таку приємність, захоплюйся мною». «Я захоплююсь тобою», – сказав маленький принц, стенувши плечима. «Та хіба тобі не байдуже?» І маленький принц полетів. Дорослі достоту дивні, тільки й подумав він собі, мандруючи далі. Розділ 12. На наступній планеті мешкав п'яниця. Цей візит був дуже коротким, але навіяв маленькому принцові великий сум. «Що ти робиш тут?» – запитав він у п'яниці, що мовчки сидів перед 2 колекціями – порожніх і повних пляшок. «П'ю», – відповів п'яниця похмуро. «А навіщо ти п'єш?» – спитав у нього маленький принц. «Щоб забути», – відповів п'яниця. «Забути що?» – розпитував маленький принц, якому вже було його шкода. «Забути, що мені соромно», – зізнався п'яниця, схиляючи голову. «Чому соромно?» – допитувався маленький принц, який прагнув допомогти п'яниці. «Соромно пити», – закінчив п'яниця і остаточно замкнувся в мовчанні. І маленький принц полетів спантеличений. Дорослі достоту дуже дивні, подумав він, мандруючи далі. Розділ 13. 4-та планета була планетою бізнесмена.
Цей був такий зайнятий, що навіть не підвів голови, коли з'явився маленький принц. «Добрий день», – сказав йому той, – «у вас сигарета згасла». 3 плюс 2 буде 5, 5 і 7 – 12, 12 і 3 – 15, добрий день, 15 і 7 – 22, 22 і 6 – 28, нема часу прикурити знову, 26 і 5 – це 31, ох. Отож разом 501 мільйон 622 тисячі 731. 500 мільйонів чого? Ти ще тут? 501 мільйон, не знаю вже. В мене стільки роботи, я людина серйозна. Я не бавлюся дурницею. Так, 2 і 5 – це 7. 501 мільйон чого? Повторив маленький принц, який ніколи не відступався, поставивши запитання. Бізнесмен підняв голову. За 54 роки, що я живу на цій планеті, мене турбували тільки тричі. Вперше 22 роки тому це був хрущ, який упав бозна звідки. Він жахливо гудів, і я зробив 4 помилки в додаванні. Вдруге, 11 років тому, це був напад ревматизму. Я мало рухаюсь, мені ніколи тинятися без діла, я людина серйозна. Втретє, ось маєш, власне, то я казав 501 мільйон. Мільйон чого? Бізнесмен зрозумів, що надії на спокій немає. От тих маленьких штучок, які часом видно на небі. Мух? Та ні, маленьких штучок, які блищать. Бджіл? Та ні ж бо. Маленьких, золотавих цяток, які навіють мрії неробам. Але я людина серйозна, я не маю часу мріяти. Ага, зірок. Так, зірок. І що ти робиш з 500 мільйонами зірок? 501 мільйон 622 тисячі 731. Я людина серйозна і пунктуальна. І що ти робиш з цими зірками? Що я з ними роблю? Так. Нічого, я володію ними. Ти володієш зірками? Так. Та я вже бачив одного короля, який... Королі не володіють, вони панують над. Це зовсім інше. А для чого тобі володіти зірками? Щоб бути багатим. А навіщо тобі бути багатим? Щоб купувати інші зірки, якщо їх хтось знайде. Це міркує десь, як отой мій п'яниця, сказав собі маленький принц. Проте він запитував іще. А як можна володіти зірками? А чиї вони? Буркнув бізнесмен. Не знаю, нічиї. Що ж, тоді вони мої, бо я перший про це подумав. А цього достатньо? Звичайно. Коли ти знаходиш нічий алмаз, він стає твоїм. Коли ти знаходиш нічий острів, він твій. Коли тобі першому приходить ідея, ти її патентуєш, вона твоя. А я володію зірками, тому що ніхто раніше за мене не додумався ними володіти. Це правда, погодився маленький принц. І що ти з ними робиш? Я розпоряджаюся ними. Я їх лічу та перелічую, пояснив бізнесмен. Це важко, та я людина серйозна. Маленькому принцеві було замало. Я, коли маю хустку, то можу обернути її довкола шиї та забрати. А коли я маю квітку, то можу зірвати її і також забрати. Але ж ти не можеш забрати з собою зірок. Ні, то я можу покласти їх до банку. А що це означає? Це означає, що я пишу на папірці кількість своїх зірок. Тоді цей папірець зачиняю на ключа у шухляді. І це все? А цього досить. Це цікаво, подумав маленький принц, доволі поетично та не надто серйозно. Маленький принц мав зовсім інші, ніж у дорослих, погляди на серйозні речі. Я володію квіткою, яку поливаю щодня, вів він далі. Я володію 3 вулканами, які чищу щотижня, бо я чищу і той, що згас, хто зна. Моїм вулканам корисно, і квітці корисно, що я володію ними. Але ти не корисний для своїх зірок. Бізнесмен відкрив рота та не знайшов, що відповісти, і маленький принц полетів. Дорослі достоту цілком надзвичайні, тільки й подумав він собі, мандруючи далі. Розділ 14. 5-та планета виявилася дуже цікавою. Вона була найменшою. Місця тут було рівно стільки, щоб умістити ліхтаря та ліхтарника.
Маленький принц не міг збагнути, навіщо потрібні ліхтар і ліхтарник десь у небі на планеті без будинків і населення. Втім, він сказав собі, може, цей чоловік справді безглуздий, проте він не такий безглуздий, як король, марнославець, бізнесмен і п'яниця. Принаймні, його робота має сенс. Коли він засвічує свого ліхтаря, це наче народжується нова зірка чи квітка. Коли він гасить ліхтаря, квітка чи зірка засинають. Це дуже красива справа. Це насправді корисно, тому що красиво. Коли він пристав до планети та шанобливо привітав ліхтарника. «Добрий день. Чому ти щойно загасив свого ліхтаря?» «Така інструкція», – відповів ліхтарник. «Добрий день». «Яка інструкція?» «Загасити ліхтаря. Добрий вечір». І він знову засвітив ліхтаря. «Але чому ти знову засвітив його?» «Це інструкція», – відказав ліхтарник. «Я не розумію», – признався маленький принц. «Тут нема чого розуміти. Інструкція – це інструкція. Добрий день». І він загасив ліхтаря. Тоді промокнув лоба картатим червоним носовичком. «У мене жахлива робота. Колись це мало сенс. Я гасив уранці та засвічував ввечері. У мене була решта дня, щоб відпочити, та решта ночі, щоб спати». «А відтоді інструкція змінилася?» «Інструкція не змінилася», – сказав ліхтарник. «У тому то й трагедія. Планета рік у рік обертається дедалі швидше, а інструкція не змінилася». «І що?» – запитав маленький принц. «А то, що тепер, коли вона робить один оберт за хвилину, я не маю ні секунди відпочинку. Я гашу, засвічую щохвилини». «Смішно. У тебе день триває 1 хвилину». «Це зовсім не смішно», – сказав ліхтарник. «Ми вже розмовляємо з тобою цілий місяць». «Місяць?» «Так, 30 хвилин, 30 днів. Добрий вечір». І він знову засвітив ліхтаря. Маленький принц дивився на нього, і йому подобався цей ліхтарник, такий відданий інструкції. Він згадав, як сам колись, шукаючи заходу сонця, пересував стільця і захотів допомогти своєму знайомцеві. «Слухай, я знаю, як ти міг би відпочивати, коли захочеш». «Я завжди хочу», – сказав ліхтарник. «Бо можна буде водночас відданим і лінивим». Маленький принц продовжував. «Твоя планета така маленька, що ти обігнеш її за 3 кроки. Тобі треба тільки крокувати досить повільно, щоб завжди залишатися на сонці. Коли ти захочеш відпочити, ти крокуватимеш, і день триватиме стільки, скільки ти захочеш». «Це не надто допомагає», – сказав ліхтарник. «Бо що я люблю в житті, це поспати». «Тоді тобі не пощастило», – сказав маленький принц. «Не пощастило», – сказав ліхтарник. «Добрий день». І він загасив ліхтаря. Усі решта – король, марнославець, п'яниця, бізнесмен – зневажали б його, думав маленький принц, мандруючи собі далі. Втім, він єдиний не здається мені сміховинним. Це, мабуть, тому, що він опікується чимсь іншим, а не собою. Він зітхнув із жалем і сказав собі: він єдиний, з яким я міг би подружитися, але планета дійсно замала. На ній немає місця для 2. Маленький принц не наважився зізнатися собі, що на цій благословенній планеті він найбільше шкодував за тим, що там можна за 24 години спостерігати захід сонця 1440 разів. Розділ 15. 6-та планета була в 10 більша. Тут мешкав один літній пан, який писав грубезні книги. «О, погляньте! А ось і дослідник!» – вигукнув він, помітивши маленького принца. Маленький принц присів на стіл і відсапнув трохи. Він уже стільки подорожував. «Звідки ти?» – запитав літній пан. «Що це за велика книга?» – поцікавився маленький принц. «Що ви тут робите?» «Я географ», – відказав літній пан. «А що таке географ?» «Це науковець, який знає, де моря є, річки, міста, гори та пустелі». «О, це цікаво», – зрадів маленький принц. «Нарешті справжній фах». І він озирнувся довкола на планету географа.
Він іще ніколи не бачив величнішої планети. Ваша планета справді гарна. Тут є океани? Я не можу дізнатися, відказав географ. О, маленький принц був розчарований. А гори? Я не можу дізнатися, сказав географ. А міста, річки, пустелі? Про це я теж не можу дізнатися, відповів географ. Але ж ви географ. Це так, підтвердив географ. Та я не дослідник. Мені конче бракує дослідників. Це не справа географа описувати міста, річки, гори, моря, океани та пустелі. Географу не годиться блукати. Він не залишає свого кабінету, та він приймає в ньому дослідників, розпитує їх, занотовує їхні спогади, і якщо спогади котрогось із них видаються йому цікавими, географ піддає перевірці моральність дослідника. Навіщо? Бо дослідник, який бреше, може призвести до прикрощів у географічних книжках, так само, як і дослідник, який забагато п'є. Чому? Поцікавився маленький принц. Тому що п'яницям двоїться в очах, і географ позначить 2 гори там, де є тільки одна. Я знаю одного чоловіка, зауважив маленький принц, з якого був би поганий дослідник. Цілком можливо. Отож, коли моральність дослідника видається належною, перевіряють його відкриття. Вирушають подивитися? Ні, це заскладно. Та в дослідника вимагають, щоб він навів докази. Коли йдеться, наприклад, про відкриття Великої гори, вимагають, щоб він приніс з неї грубе каміння. Географ раптом схвилювався. Але ж ти прибув здалеку, ти дослідник, ти опишеш мені свою планету. І, розгорнувши свою книгу, географ підгострив олівця. Розповіді дослідників спочатку занотовують олівцем і чекають на докази, перш ніж записати їх чорнилом. «Отож?» – запитав географ. У мене не дуже цікаво. Планета зовсім маленька. Я маю 3 вулкани, 2 активні та 1 згаслий. Але хто зна?» «Хто зна?» – повторив географ. «Ще в мене є квітка». «Ми не реєструємо квітів», – сказав географ. «Чому ж? Вони ж найкрасивіші». «Тому що квіти ефемерні». «Що значить ефемерний?» «Географічні книги найточніші з усіх», – пояснив географ. «Вони ніколи не застарівають. Гори вкрай рідко змінюють своє розташування. Океани зневоднюються вкрай рідко. Ми пишемо про вічні речі». «Але ж згаслі вулкани можуть прокинутися», – перервав маленький принц. «Що значить ефемерний?» «Нам байдуже, згаслий вулкан чи активний», – відказав географ. «Для нас важлива гора. Вона не міняється». «Але ж що значить ефемерний?» – повторив маленький принц, який ніколи не відступався, поставивши запитання. «Це означає, якому загрожує неминуче зникнення». «Моїй квітці загрожує неминуче зникнення?» «Звичайно». «Моя квітка ефемерна», – подумав маленький принц. «І все, що вона має для захисту проти світу, це 4 шипи, а я покинув її там самісіньку». Це був його перший порух жалю, та він опанував себе. «Що ви порадите мені відвідати?» – запитав він. «Планету Землю», – відповів географ. «Вона має добру славу». І маленький принц полетів, думаючи про свою квітку. Розділ 16. Отож, 7-ю планетою була Земля. Земля – неабияка планета. Тут налічують 111 королів, разом з усіма чорношкірими королями, звісно. 7 тисяч географів, 900 тисяч бізнесменів, 7,5 мільйонів п'яниць, 311 мільйонів марнославців, цебто разом близько 2 мільярдів дорослих. Щоб ви собі уявили розміри Землі, я скажу, що до винайдення електрики на 6 континентах разом доводилося тримати цілу армію з 462 511 ліхтарників. Здалеку це виглядало дивовижно. Рух цієї армії був поставлений як балетна вистава.
Починали ліхтарники Австралії та Нової Зеландії. Потім, запаливши свої вогні, вони лягали спати. За ними наставала черга вступати в танець ліхтарників Китаю та Сибіру. Тоді і вони зникали за лаштунками. Наставав час ліхтарників Росії та Індії, потім Африки та Європи, потім Південної Америки, за ними Північної Америки, і вони ніколи не плутали послідовність свого виходу на сцену. Це було грандіозно. Тільки в ліхтарника єдиного ліхтаря Північного полюса та в його колеги ліхтарника єдиного ліхтаря Південного полюсу було життя безтурботних нероб. Вони виходили на роботу двічі на рік. Розділ 17. Коли хочеш бути дотепним, іноді трапляється прибрехати. Я був не зовсім щирим з вами, розповідаючи про ліхтарників. Боюся, в тих, хто не знає нашої планети, могло створитися хибне уявлення про неї. Люди посідають дуже мало місця на землі. Коли б оці 2 мільярди, що її населяють, стали доволі щільно, як на мітингу, вони легко вмістилися б на площі 32 кілометри завдовжки та 32 кілометри завширшки. Людство можна було б утиснути на найдрібніший острівець у Тихому океані. Дорослі вам, звісно, не повірять. Вони про себе думають, що посідають багато місця, уявляють себе поважними, мов баобаби. Тоді порадьте їм зробити розрахунки. Цифри вони обожнюють, їм це сподобається. Самі ж не марнуйте часу, то зайве. Ви ж мені довіряєте. Отож, потрапивши на землю, маленький принц був чимало здивований, не побачивши ні душі. Він уже почав було побоюватися, що помилився планетою, коли в піску заворушилося золотаве кільце. «Доброї ночі», – звернувся навмання маленький принц. «Доброї ночі», – відповіла змія. «На яку планету я потрапив?» – запитав маленький принц. «На землю до Африки», – відповіла змія. «О, то на землі нікого немає». «Тут пустеля, в пустелях нема нікого, земля велика», – пояснила змія. Маленький принц сів на камінь і подвів очі до неба. «От, я думаю, – сказав він, – чи не для того засвічено зірки, щоб кожен міг одного дня знайти свою. Поглянь на мою планету, вона точно над нами, та, як вона далеко». «Вона гарна», – сказала змія. «Чому ти прилетів сюди?» «У мене непорозуміння з однією квіткою», – відповів маленький принц. Відгукнулася змія, і вони замовкли. «Люди», – нарешті знову заговорив маленький принц, у постелі трохи самотньо. «У людей також самотньо», – відповіла змія. Маленький принц довго дивився на неї. «Ти дивна тварина», – зауважив він нарешті, – «тонка, наче палець». «Утім, я могутніша за палець короля», – відказала змія. Маленький принц усміхнувся. «Ти не надто могутня, ти ж навіть лап не маєш, ти й мандрувати не можеш». «Я можу занести тебе так далеко, куди й корабель не занесе», – промовила змія. Вона обвелася маленькому принцові довкола кісточки, наче золотий браслет. «Той, кого я торкаюсь, повертається в землю, з якої вийшов», – додала вона. «Але ти чистий і прийшов із зірки». Маленький принц не відповів нічого. «Мені шкода тебе. Ти такий слабкий на цій суворій землі. Я можу допомогти тобі одного дня, коли ти зовсім засумуєш за своєю планетою. Я можу». «О, я дуже добре зрозумів», –
сказав маленький принц. Але чому ти завжди говориш загадками? Я їх усі розгадую, відказала змія, і вони замовкли. Розділ 18. Маленький принц перетнув пустелю і надибав тільки одну квітку. Квітку з 3 пелюстками, зовсім ніяку квітку. «Добрий день», – сказав маленький принц. «Добрий день», – відповіла квітка. «А де люди?» – ввічливо запитав маленький принц. Квітка розбачила, як проходив караван. «Люди? Гадаю, їх усього 6 чи 7. Я їх бачила якось багато років тому. Та ніколи не знаєш, де їх шукати. Їх вітер носить, вони не мають коренів. Це їх дуже обмежує». «Прощавай», – сказав маленький принц. «Прощавай», – відповіла квітка. Розділ 19. Маленький принц зійшов на високу гору. Єдині гори, що він досі знав, були 3 вулкани, які сягали йому колін. Згаслий вулкан правив йому за табуретку. «З такої от високої гори, – подумав він собі, – я побачу разом усю планету і всіх людей». Але побачив тільки загострені шпилі скель. «Добрий день», – сказав він про всяк випадок. «Добрий день, добрий день, добрий день», – відгукнулася луна. «Хто ви?» – запитав маленький принц. «Хто ви? Хто ви? Хто ви?» – відповіла луна. «Будьте моїми друзями, я сам один», – попросив він. «Сам один, сам один, сам один», – відповіла луна. Тоді він подумав, яка дивна планета, вся суха, вся гостра і вся солона, а людям бракує уяви. Вони повторюють те, що їм кажуть. Моя квітка завжди говорила першою. Розділ 20. Але сталося так, що після довгої подорожі через піски, скелі та сніги маленький принц вийшов нарешті на дорогу, а всі дороги ведуть до людей. «Добрий день», – сказав він. То був квітучий сад троянд. «Добрий день», – відповіли троянди. Маленький принц дивився на них. Вони всі були схожими на його квітку. «Хто ви?» – запитав він у них спантеличено. «Ми троянди», – обізвалися троянди. «А-а-а», – сказав маленький принц. І він почувався зовсім нещасним. Його квітка розповідала йому, що вона єдина така у всесвіті. А тут їх 5000 однакових тільки в одному саду. Їй було б дуже прикро, подумав він, коли б вона це побачила. Вона б кашляла невпинно і вдавала б, що вмирає, щоб уникнути посміху. І мені довелося б удавати, що доглядаю її, бо інакше вона справді довела б себе до смерті, щоб принизити й мене. Тоді він подумав іще. Я гадав, що володію унікальною квіткою, а це тільки звичайна троянда. За таким багатством і з 3 вулканами по коліно на додачу, один з яких, мабуть, назавжди згаслий, який же я принц. І лежачи в траві, він заплакав. Розділ 21. Тоді з'явився лис. «Добрий день», – сказав лис. «Добрий день», – відповів маленький принц вічливо та обернувся, але нікого не побачив. «Я тут», – сказав голос, – «під яблунею». «Хто ти?» – запитав маленький принц. «Ти гарний». «Я лис», – відповів лис. «Пограйся зі мною», – запропонував йому маленький принц. «Мені так сумно». «Я не можу з тобою гратися», – відказав лис. «Ти не приручив мене». «О, вибач», – перепросив маленький принц. Але, поміркувавши, додав. «А що таке приручити?»
Ти не місцевий, зауважив лис. Чого ти шукаєш? Я шукаю людей, відповів маленький принц. Що таке приручити? Люди, мовив лис, вони мають рушниці та полюють. Це дуже набридає. Вони також вирощують курей. Тільки це їх і цікавить. Ти, можливо, шукаєш курей? Ні, відказав маленький принц. Я шукаю друзів. Що таке приручити? Це така річ доволі забута, сказав лис. Це означає створити зв'язки. Створити зв'язки? Звичайно, відповів лис. Ти поки що для мене тільки маленький хлопчик, схожий на 100 тисяч інших маленьких хлопчиків, і ти мені не потрібний, і я тобі не потрібний. Я для тебе тільки лис, схожий на 100 тисяч інших лисів. Та якщо ти мене приручиш, ми станемо потрібні один одному. Ти будеш для мене єдиним у світі, але я буду єдиним у світі для тебе. Я починаю розуміти, промовив маленький принц. Є одна квітка, гадаю, вона мене приручила. Можливо, на землі хоч що побачиш. О, це не на землі, сказав маленький принц. Лис вельми зацікавився. На іншій планеті? Так. А там є мисливці на тій планеті? Ні. Це цікаво, а кури? Ні. Немає нічого досконалого, зітхнув лис. Але він повернувся до своєї ідеї. Моє життя одноманітне. Я полюю на курей, люди полюють на мене, всі кури схожі, і всі люди схожі, тому я трохи нудьгую, та якщо ти мене приручиш, моє життя буде наче осяяне сонцем. Я знатиму звук кроків, який відрізнятиметься від усіх інших. Коли я чую інші кроки, то ховаюся під землю, а твої викликатимуть мене з нори, наче музика. І ще, поглянь, он де бачиш поля пшениці, я не їм хліба. Пшениця мені ні до чого. Пшеничні поля ні про що мені не нагадують. І це сумно, але в тебе золотаве волосся. Отож, буде чудово, коли ти мене приручиш. Золоте збіжжя нагадуватиме мені про тебе, і мені подобатиметься шелест вітру в колосках. Лис замовк і довго дивився на маленького принца. Приручи мене, будь ласка, попросив він. Я не проти, відповів маленький принц, але в мене мало часу. Мені треба друзів знайти і багато речей узнати. Узнати можна тільки те, що приручаєш, сказав лис. У людей більше немає часу щось узнавати. Вони купують готові речі у продавців, а що друзів не продають, люди більше не мають друзів. Якщо ти хочеш мати друга, приручи мене. А що треба робити? Запитав маленький принц. Треба бути дуже терплячим, пояснив лис. Ти сядеш спочатку трохи на віддалі від мене, отак у траві. Я поглядатиму на тебе краєм ока, та ти нічого не казатимеш. Слова – джерело непорозумінь. Але щодня ти зможеш сідати трохи ближче. Наступного дня маленький принц повернувся. Краще повертатися в той самий час, сказав лис. Якщо ти приходиш, наприклад, о 4:00 по обіді, я з 3:00 години починаю почуватися щасливим. Що більше спливатиме час, то щасливішим я почуватимуся. О 4:00 я вже соватимуся та непокоїтимусь. Я дізнаюсь ціну щастя. Та якщо ти приходиш, коли попало, я ніколи не знатиму, о котрій годині готувати серце. Потрібні ритуали. Що таке ритуал? Запитав маленький принц. Цим також зачасто нехтують, відповів лис. Це те, що робить один день не схожим на інші дні. 1 годину, на решту годин у моїх мисливців до прикладу, є ритуал. У четвер вони танцюють із сільськими дівчатами. Отож, четвер – дивовижний день, я йду прогулятися аж до виноградників. Якби мисливці танцювали, коли заманеться, всі дні були б схожими, і я ніколи не мав би відпочинку. Отак маленький принц приручив лиса, і коли час прощання наблизився, лис сказав: «О, я плакатиму». «Ти сам винний», – сказав маленький принц. «Я зовсім не хотів робити тобі боляче, але ти побажав, щоб я тебе приручив». «А вже ж», – відказав лис. «Але ж ти плакатимеш», – сказав маленький принц. «А вже ж», – сказав лис. «То навіщо це тобі?» «Через колір пшениці», – сказав лис. Тоді додав: «Іди ще раз поглянь на троянди. Ти зрозумієш, що твоя єдина в світі. Ти прийдеш попрощатися зі мною, і я подарую тобі секрет». Маленький принц пішов іще раз подивитись на троянди.
Ви зовсім не схожі на мою троянду. Ви поки що ніхто, сказав він їм. Вас ніхто не приручив, і ви нікого не приручили. Ви такі ж, як був мій лис. Він був схожий на 100 тисяч інших лисів, але я зробив його своїм другом, і тепер він єдиний у світі. Трояндам було дуже ніяково. Ви гарні, але ви порожні, ще сказав він їм. За вас не можна вмерти. Звичайно, простий перехожий подумав би про мою троянду, що вона схожа на вас, але вона одна важливіша за вас усіх, бо я її поливав. Бо саме її я ховав під ковпака, саме її захищав ширмою від вітру. Саме її гусільниць почавив, крім 2-3, яких залишив на метеликів, бо я слухав саме її скарги, її вихваляння і навіть часом мовчанку, бо це моя троянда. І він повернувся до лиса. «Прощавай», – сказав він. «Прощавай», – мовив лис. «Ось мій секрет, він дуже простий. Добре бачить тільки серце. Очима головного не побачиш». «Очима головного не побачиш», – повторив маленький принц, щоб запам'ятати. Час, який ти згайнував на свою троянду, робить її такою важливою. «Час, який я згайнував на свою троянду», – повторив маленький принц, щоб запам'ятати. «Люди забули цю істину», – сказав лис. «Але ти не повинен забувати. Ти назавжди відповідальний за того, кого приручив. Ти відповідальний за свою троянду». «Я відповідальний за свою троянду», – повторив маленький принц, щоб запам'ятати. Розділ 22. «Добрий день», – сказав маленький принц. «Добрий день», – відповів стрілочник. «Що ти робиш тут?» – запитав маленький принц. «Я сортую подорожніх тисячними паками», – пояснив стрілочник. «Відправляю потяги, що увозять їх то праворуч, то ліворуч». І яскраво освітлений експрес, гуркочучи, мов грім, струсонув будку стрілочника. «Вони поспішають», – сказав маленький принц. «Чого вони шукають?» «Машиніст і сам цього не знає», – відповів стрілочник. У протилежному напрямку прогуркотів другий яскраво освітлений експрес. «Вони вже повертаються?» – запитав маленький принц. «Це інші», – відповів стрілочник навзамін. «Їм не сподобалось там, де вони були». «Нікому не подобається там, де він є», – відказав стрілочник. І гримнув грім третього яскраво освітленого експреса. «Вони женуться за першими подорожніми?» – запитав маленький принц. «Вони ні за чим не женуться. Вони сплять там усередині або ж позіхають. Тільки діти плющать носи об скло». «Тільки діти знають, чого шукають», – промовив маленький принц. «Вони марнують час на набиту тирсою ляльку, і вона стає дуже важливою. І вони плачуть, якщо її від них забирають». «Щасливі», – сказав стрілочник. Розділ 13. «Добрий день», – сказав маленький принц. «Добрий день», – відповів продавець. Це був продавець особливих пігулок, які притлумлюють спрагу. Ковтаєш одну на тиждень і більше не хочеш пити. «Навіщо ти їх продаєш?» – запитав маленький принц. «Це велике заощадження часу», – пояснив продавець. «Експерти зробили підрахунки. Це зберігає людям 53 хвилини на тиждень». «І що вони роблять з цими 53 хвилинами?» «Що хочуть, те й роблять». «Якби я мав вільні 53 хвилини, – подумав маленький принц, – я б неквапно пройшовся до джерела». Розділ 14. То був 8-й день моєї поломки в пустелі. Я вислухав історію про продавця пігулок, ковтаючи останню краплю зі свого запасу питної води. «Це дуже цікаві спогади», – сказав я маленькому принцові. «Та я ще не полагодив свого літака, а в мене більше немає чого пити, і я був би щасливий, коли б я також міг неквапно пройтися до джерела». «Мій друг лис», – почав він. «Мій маленький друже, зараз не до лиса». «Чому?» «Тому що йдеться про смерть від спраги». Він не зрозумів мого доводу і відповів. «Мати друга – це добре, хоч і доведеться померти. Я дуже задоволений, що мав друга лиса».
Він не усвідомлює небезпеки, подумав я. Він ніколи не хоче ні пити, ні їсти, йому вистачає трохи сонця. Але він глянув на мене і відповів на мою думку. Я також хочу пити. Пошукаймо колодязя. Я втомлено відмахнувся. Безглуздо навмання шукати колодязь посеред безмежної пустелі. Втім, ми вирушили. Ми йшли кілька годин мовчки. Впала ніч і зазоріли зірки. Я помічав їх, мов у сні, бо мене трохи палила гарячка через спрагу. Слова маленького принца спливали у мене в пам'яті. «То ти також потерпаєш від спраги?» – запитав я в нього. Та він не відповів на моє запитання. Він сказав просто: «Вода може бути корисною і для серця». Я не зрозумів його відповіді та промовчав. Я добре знав, що розпитувати його не варто. Він утомився і сів. Я сів поруч, і після мовчанки він знову заговорив. «Зірки гарні через квітку, якої не видно». Я відказав звичайно і мовчки розглядав брижі піску в місячному сяйві. «Пустеля гарна», – додав він. І це була правда. Мені завжди подобалася пустеля. Ти сідаєш на дюну, нічого не видно, нічого не чутно, проте щось випромінюється в тиші. «Пустелю прихорошує те, – промовив маленький принц, – що вона десь ховає колодязь». Я був здивований, зрозумівши раптом це таємниче випромінювання піску. Маленьким хлопчиком я мешкав у старовинному будинку, в якому за легендою був захований скарб. Звісно, ніхто його ніколи не знайшов, а може і не шукав, але він зачарував увесь цей будинок. Мій будинок зберігав таємницю в глибині серця. «Так», – відповів я маленькому принцові, – «хоч про що йдеться, про будинок, зірки чи пустелю, те, що робить їх гарними, невидиме». «Я радий, що ти згоден з моїм лисом», – сказав він. Коли маленький принц заснув, я взяв його на руки та й знову рушив у путь. Я був схвильований. Мені здавалося, що я несу крихкий скарб. Мені здавалося навіть, що немає нічого вразливішого на землі. В місячному світлі я поглядав на його бліде обличчя, заплющені очі, пасма волосся, що тріпотіло від вітру, і думав: те, що я бачу, тільки оболонка, найважливіше – невидиме. Коли його ледь розтулені вуста здвигнулись у напівусмішці, я подумав іще: цей сонний маленький принц так сильно зворушує мене своєю вірністю квітці, образом троянди, що сяє в ньому, мов пломінь у світильнику, навіть коли він спить. І я зрозумів, який він беззахисний. Світильники треба добре захищати, їх може загасити будь-який подув вітру. Отак, ідучи на світанку, я знайшов колодязя. Розділ 25. «Люди, – сказав маленький принц, – набиваються в експреси, але вони вже не знають, чого шукають. Отож вони метушаться, тупцюючи на місці». Він додав: «Це намарно». Колодязь, до якого ми дійшли, був не схожий на сахарські колодязі. Сахарські колодязі – просто дірки, вириті в піску, а цей скидався на сільську криницю, але довкола не було жодного села, і я подумав, що це сон. «Дивно, – сказав я маленькому принцові, – все напоготові. Корба, відро, мотузка». Він засміявся, торкнувся мотузки, порухав корбу, і корба застогнала, як, бува, стогне старий флюгер після довгого безвітря. «Чуєш, – сказав маленький принц, – ми розбудили цей колодязь, і він співає». Я не хотів, щоб він напружувався. «Оближ, я сам, – сказав я йому, – це заважко для тебе». Я повільно підтяг відро до цямрини, безпечно поставив на ній. У вухах мені звучала пісня корби, а у воді, що досі тремтіло, я побачив тремтіння сонця. «Я хочу цієї води, – сказав маленький принц, – дай мені попити». І я збагнув, чого він шукав. Я підніс відро до його вуст, він пив, заплющивши очі. Це було радісно, наче свято. Ця вода була не простою поживою. Вона народилася з ходи під зірками, зі співу корби, з напруження моїх рук. Вона тішила серце, мов дарунок. Отак, коли я був маленьким хлопчиком, мій різдвяний подарунок променився вогнями ялинки, музикою нічної мес та лагідністю усмішок.
Люди у вас вирощують 5000 троянд в одному саду, сказав маленький принц, і не знаходять у ньому того, чого шукають. Ні, не знаходять, відповів я. Утім, те, чого вони шукають, можна знайти в одній єдиній троянді чи в ковтку води. Звичайно, відповів я. І маленький принц додав, але очі сліпі, треба шукати серцем. Я напився, мені легко дихалося, пісок на світанку має колір меду. Цей медовий колір також робив мене щасливим, чого б я мав журитися. Тобі треба виконати свою обіцянку, м'яко сказав мені маленький принц, який уже знову сидів поруч. Яку обіцянку? Ти знаєш, намордник для моєї вівці. Я відповідальний за цю квітку. Я витяг з кишені свої ескізи малюнків, маленький принц помітив їх і сказав, сміючись, твої баобаби трохи скидаються на капусту. О, а я так пишався баобабами. Лис у тебе, його вуха, вони дещо схожі на роги і задовгі. І він знову засміявся. Ти несправедливий, маленький друже. Я не навчився малювати нічого, крім удавів зовні та зсередини. О, так піде. Діти впізнають. Отож я намалював намордника, і в мене стислося серце, коли я його віддавав йому. Ти щось замислив, а мені не кажеш. Та він не відповів, натомість сказав. Знаєш, моє падіння на землю, завтра буде його річниця. Тоді, помовчавши, додав. Я впав зовсім близько звідси. І почервонів. А я знову відчув дивну тугу, не розуміючи причини. Тим часом мені спало на думку запитання. Отож того ранку, 8 днів тому, коли я з тобою познайомився, ти не випадково прогулювався отак сам за 1000 кілометрів від людського житла. Ти повернувся до місця свого падіння? Маленький принц іще дужче почервонів. І я додав, вагаючись. Мабуть, через оцю річницю? Маленький принц знову почервонів. Він ніколи не відповідав на запитання. Та коли червонієш, це означає так. Хіба ні? О, сказав я йому, я боюся. Але він перервав мене. Зараз тобі треба працювати. Ти мусиш іти до літака. Я чекаю тебе тут. Повертайся завтра ввечері. Та це мене не заспокоїло. Я згадав про лиса. Коли дозволив себе приручити, може доведеться і поплакати. Розділ 26. Поряд із колодязем стояли руїни старої кам'яної стіни. Коли наступного вечора я повернувся, скінчивши роботу, то здалеку побачив, що маленький принц сидить на ній зверху, звісивши ноги. І я почув, як він говорив. То ти не пригадуєш, це не зовсім те місце. Інший голос йому без сумніву відповів, бо він одізвався так, день той, але місце не те. Я далі прямував до стіни, я не бачив і не чув нікого, та маленький принц знову обізвався. Звичайно, ти побачиш, де починається мій слід на піску, просто чекай мене там, я там буду цієї ночі. За 20 метрів від стіни я ще нічого не бачив. Маленький принц, помовчавши, заговорив знову. У тебе хороша отрута? Ти певна, що я не страждатиму довго? Я став. Серце мені стислося, та я все ще не розумів. А тепер іди, сказав він, я хочу злізти. Отоді я опустив очі до підніжжя стіни і аж підстрибнув. Вона була там. Виструнчилась у бік маленького принца одна з цих жовтих змій, що кінчають вас за 30 секунд. Я кинувся бігти, водночас намагаючись витягти з кишені револьвера, але, почувши мої кроки, змія стекла в пісок, як струмок, що всихає, і неспішно поструменіла між каміннями із легким металевим шерхотом. Я наспів до стіни саме вчасно, щоб прийняти на руки мого маленького хлопчика-принца із сполотнілим обличчям. Що це було? Тепер ти балакаєш зі зміями? Я розмотав його незмінного золотавого шарфа, зволожив йому скроні, дав попити і більше ні про що не наважився запитувати. Він подивився на мене серйозно і обхопив руками за шию. Я відчув, як тріпотіло його серце, мов пташки, в яку поцілили з карабіна. Він сказав мені,
Я радий, що ти впорався зі своїм двигуном. Ти зможеш повернутися до своїх. Як ти знаєш? Я саме йшов розповісти йому, що попри все мені вдалося полагодити літака. Він нічого не відповів на моє запитання, але додав: я повертаюся додому. Тоді задумливо: це значно далі і значно важче. Я добре відчував, що коїлося щось надзвичайне, пригорнув його до себе, як маленьку дитину, та мені здавалося, що він вислизає з моїх рук кудись униз, до прірви, а я неспроможний його втримати. Він мав серйозний погляд, занурений десь дуже далеко. Я маю твою вівцю, і ящика для вівці, і намордника. І він сумно всміхнувся. Я довго чекав, я відчував, що він потроху відігрівається. Бідолашний, ти злякався? А вже ж він злякався, та він тихо засміявся. Сьогодні ввечері мені буде значно страшніше. І відчуття непоправного знов обдало мене холодом. І я зрозумів, що не можу змиритися з думкою, що ніколи більше не почую цього сміху. Він був для мене мов джерело в пустелі. «Мій хлопчику, я ще хочу чути, як ти смієшся», – та він сказав. «Цієї ночі виповниться рік. Моя зірка буде якраз над місцем, де я впав торік. Мій хлопчику, це ж усе поганий сон. Правда ж вся ця історія зі змією, призначена зустріч і зірка?» Та він не відповів на моє запитання, він сказав: «Головного не видно». «Звісно», – відповів я. Це як із квіткою. Якщо ти любиш квітку, що десь там на зірці, тобі радісно вночі дивитись на небо. Всі зірки заквітчені. «Звісно», – сказав я. «Це як з водою. Та, що ти дав мені попити, була наче музика завдяки корбі та мотузці. Пам'ятаєш, вона була смачною». «Звісно», – відповів я. «Вночі ти дивитимешся на зорі. Моя надто мала, щоб я міг тобі показати, де вона є. Та це й краще. Моя зірка буде для тебе однією з зірок. І ти любитимеш дивитися на всі зірки. Всі вони будуть твоїми друзями. І ще я зроблю тобі подарунок». І він знову засміявся. «О, мій хлопчику, як я люблю цей сміх. Це й буде моїм подарунком. Це буде як з водою». «Що ти хочеш сказати?» – спитав я. «Зірки в людей різні. Для одних, які мандрують зірки, слугують провідниками. Для інших це тільки маленькі вогники. Для науковців – проблеми. Для мого бізнесмена зірки були багатством. Та всі ці зірки мовчать. Ти ж матимеш такі зірки, яких немає ні в кого». «Що ти хочеш сказати?» «Вночі ти дивитимешся на небо, і всі зірки для тебе наче сміятимуться. Бо на одній з них житиму я, і я сміятимусь на одній з них. Твої зірки вмітимуть сміятися». І він знову засміявся. «І коли прийде розрада ж завжди приходить. Ти будеш задоволений, що запізнався зі мною. Ти завжди будеш моїм другом. Ти хотітимеш сміятися зі мною. І ти відчинятимеш іноді вікно просто так, для втіхи. І твої друзі будуть неабияк здивовані, побачивши, як ти смієшся, дивлячись на небо. Ти їм скажеш тоді: так я завжди сміюся, дивлячись на зорі, і вони вважатимуть тебе божевільним. Отаку я підклав тобі свиню». І він знову засміявся. «Це наче я тобі замість зірок дав купу бовенців, які вміють сміятися». Він іще посміявся, потім зробився серйозним. «Цієї ночі, ти знаєш, не приходь. Я тебе не покину», – сказав я. «Буде здаватись, що мені боляче. Трохи схоже, що я вмер. Так треба. Тобі не варто бачити це. Не приходь». «Я тебе не покину», – сказав я. Та він непокоївся. «Я тобі кажу це через змію. Я не хочу, щоб вона тебе вкусила. Змії злі. Вона може вкусити просто для задоволення». «Я тебе не покину», – знов сказав я. Але він трохи втішився. Щоправда, їм бракує отрути для другого укусу. Тієї ночі я не помітив, як він пішов. Він вислизнув безшумно, коли я наздогнав його. Він крокував рішуче, швидкою ходою. Тільки й сказав мені: «О, ти тут!»
Взяв мене за руку, тоді знову знепокоївся. Не треба було. Тобі буде прикро, я виглядатиму померлим, та це не так. Я мовчав. Зрозумій, це надто далеко. Я не можу перенести цього тіла, воно заважке. Я мовчав. Та це буде, наче скинута стара оболонка. Скидати старі оболонки – це не сумно. Я мовчав. Він трохи збентежився, але зробив нове зусилля. Все буде добре, повір. Я також дивитимуся на зорі. Всі зірки будуть криницями із іржавими коробами. Всі зірки наливатимуть мені води. Я мовчав. Це буде так весело. В тебе буде 500 мільйонів бубонців, а в мене 500 мільйонів криниць. І він теж замовк, тому що плакав. Це тут. Дай мені ступити крок самому. І сів, тому що боявся. І ще він сказав: знаєш, моя квітка, я відповідальний за неї. А вона така слабка і така простодушна. Щоб захищатися від світу, вона має тільки якісь 4 колючки. Я сів, бо не тримався більше на ногах. Він додав: ну от, це все. Повагався ще трохи, тоді встав, ступив крок, а я не міг поворухнутись. Я побачив тільки жовтий спалах обіч його кісточки. Якусь мить він стояв нерухомо, він не скрикнув, він упав м'яко, як падає дерево, зовсім нечутно через пісок. Розділ 17. Тепер, звичайно, вже минуло 6 років. Я ще ніколи не розповідав цієї історії. Товариші, побачивши мене, були вельми раді, що я повернувся живий. Мені було сумно, та я казав їм, це втома. Тепер я трохи втішився, себто не зовсім. Та я добре знаю, що він повернувся на свою планету, бо на світанку я не знайшов його тіла. Це було не таке вже й важке тіло, а вночі я люблю слухати зірки. Це наче 500 мільйонів бубонців. Та ось що дивно, той намордник, що я намалював для маленького принца, я забув спорядити його шкіряним ремінцем. Намордника неможливо закріпити на вівці. Отож я запитую себе, що сталося на його планеті? Може, вівця з'їла квітку? Часом я кажу собі, звичайно, ні. Маленький принц щоночі накриває свою квітку скляним ковпаком, і він добре наглядає за вівцею. Тоді я щасливий, і всі зірки лагідно сміються. А часом думаю, варто лише раз виявити неуважність і в це. Одного вечора він забув про скляного ковпака, або ж вівця нечутно вийшла вночі, і тоді всі бубонці заходяться плачем. Це справжня велика таємниця. Для вас, хто любить маленького принца, як і для мене, все у всесвіті міняється залежно від того, з'їла чи ні троянду десь невідома де, незнайома нам вівця. Погляньте на небо, запитайте себе, з'їла вівця троянду чи ні, і ви побачите, як усе змінюється. І жоден дорослий ніколи не зрозуміє, як це важливо. Для мене це найкрасивіший і найсумніший у світі краєвид. Це той самий, що й на попередній сторінці, та я намалював його ще раз, щоб добре вам показати. Саме тут маленький принц з'явився на землі, а потім зник. Добре роздивіться цей краєвид, щоб ви були певні, що впізнаєте його, якщо подорожуватимете колись пустелею в Африці. І якщо вам доведеться проминати його, молю вас, не поспішайте, почекайте трохи, точно під зіркою. І якщо до вас прийде хлопчик, якщо він сміятиметься і матиме золоте волосся, якщо він не відповідатиме на запитання, ви, звичайно ж, здогадаєтеся, хто це. І тоді зробіть мені ласку, не залишайте мене з таким сумом у серці, напишіть мені, що він повернувся.